Ой, зорі, сині зорі, а гучука по-новому. Я написав 200 пісень. А чекай, я написав, на другому році служби я написав. Пісня «Цілий світ» облетіла, на цю ходив. Чи нажатись посяця і пшениця виждеться, плотогонів черемош понесе. Водить осінь в Косові, водить осінь виждеться, перестині яблука нам несе. Яблудева, осенечом ти в травах росишся, де ж ти щастя осене роздає. І женитись хочеться, і гуляти хочеться, і ніяка курва не дає. Та помасте, що ти скажеш. А я був солдат і думаю, і так можна. І так можна. Знаєш, посудився. Навіть не знаєш, як воно виглядає за 3 роки. Я на ракетній базі, а Бог дав на 3 кулаки і ще на горобця бісів. Так, і горіх було би чим щебнути. Горобець сяде, так крило махає і сповзає. А я прийду, то зроблю, по животі 3 рази вдару. А вона каже, нащо? Я кажу, би дитина грому не появилася. І поїзду. І колії, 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 колії. А скільки років тримали там? Турця, да? Перший раз. Так. Вона навіть не пам'ятає першого вчителя. Таке не може бути. Таке жінке. Та ще з таким задком, аби не запам'ятала. Рора. Ніхто не поможе. Ніхто не поможе. Век червоніє. Що? Він? Шкода йому дурнити, то не мило. Йому і вірою не поможе. Мило не зітрясі, ти не жалуй. Казала бабка Небожка, що раз 100 років на 0,5 міліметра. Може,